Так, я вас чую, з'явився зв'язок, так само і в Слав'янську він був. Я так розумію, треба розповідати про ситуацію на місці, так? Ну, звичайно, це найбільше нас цікавить, що там відбувається зараз, як там, чи повертається мир, повернувся мир, чи є як місцеве населення, чи вони раді, що закінчилися бойові дії, чи вони не задоволені тим, що прийшла українська армія? Так, є певний спокій. Сьогодні, хоча казали, що дороги будуть закриті, відкриті дороги в Слов'янськ, можна заїхати, можна поспілкуватися з людьми. Немає, звісно, світла, води. Говорили з старшими жінками, старшими чоловіками. Ну, десь, я не беруся оцінювати, люди кажуть, що десь третина міста поки лишилася. Поки люди, ті, з ким ми, можу говорити про те, з ким ми спілкувалися, там до десятка людей, вони тішаться, що не стріляють, що пішли з їхнього міста бойовики. Люди говорять, ставиш питання українською, російською, як потрібно. Розповідають, що трошечки соромляться, особливо старші чоловіки, стояти в черзі за хлібом. Казали, що ніколи не побиралися, їм не дуже зручно, але їжі, звісно, немає. Поспілкувалися також з солдатами регулярних військ. Там дозволили знімати і працювати от на цій ділянці дороги зі Слов'янська до Краматорська, яка була фактично заблокована. Там був великий бій з 4 на 5 листопада за участі регулярних військ. До речі, говорили з майорами, з офіцерами, вони з Донецької області, це місцеві регулярні війська, до них найбільша довіра населення. Вони так само десь відповідають, що десь 80% принаймні до них приходить людей, питає, що і як, що буде далі. Записувала я людей, що їм потрібно, кажуть там, бо вони так з недовірою ставляться до влади. Найбільше нарікань насправді навіть не на ДНР, а на Нелюштепу, ну принаймні от вся та вулиця, з якою ми говорили, говорила про те, що обіцяли одне, тепер інше. Переживають, щоб люди, які прийдуть і наводили би порядок, щоб не було якось маніпуляцій на цьому. Але таке відчуття, що люди ну, не відчувають, що ніби, я кажу, ми говорили з людьми, які охоче говорили з медіа, що була би якась, що спокій буде, і ніби це вже ось надовго прийшла ця влада. Щодо руйнувань, то я кажу, ми рухаємо, ми з іншими журналістами, ми можемо бути там, де є у нас супровід. Звісно, залежить від району. Є райони, де дуже багато вибитих вікон, і саме вибитих вікон, де-не-де видно пошкодження будинку, звісно, видно лінії електропередач пошкоджені. Це, ну, видно, що руйнування, звісно, в місті є, але, щоб розуміли, люди не так просто повертаються, бо води і електрики, потрібних для життя, досі немає. Це я вже розказую про ситуацію в Слов'янську. Коли попрацюємо в Краматорську, то, звісно, можливо, буде кращий доступ до зв'язку, щоб фотографії і відео куди показовіше, тому будемо надсилати, тільки з'явиться така можливість і на нашому сайті, ну, щоб було видно, як відбувається. Знаю, що в Краматорську розбирають барикади перед адміністрацією, ну, тут трошки, звісно, краща інфраструктура. В Слов'янську зрозуміло, що місто було в блокаді, Краматорськ все ж таки жив, тому якісь там МНН, ну, не можу сказати, певні органи працюють. Угу. Зрозуміло, Наталко, дякую тобі. Чекаємо тоді від вас наступних повідомлень. Дякую. Чи там, до речі, залишаються, єдине, що хотів спитати, чи там залишаються ще якісь високопосадовці в Краматорську, Слов'янську, Гелетеї? В Ізюмі, ну, щоб всі розуміли, це недалеко.
Це з кілометрів 40, напевно, та, від вас. Так, ну це так, Харківська область, і там ніби мають бути і різного характеру високого посаду. Угу. Розуміло. Добре, Наталко, дякую.